Вийшли на мітинг, бо два тижні помешкання не обігріваються. Тож терпець у містян увірвався. Аби їх почули, перекрили дорогу державного значення. Ми без тепла і нам холодно, нам дискомфортно, і ми не відчуваємо себе незахищеними, непочутими. Вирішення питання абсолютно немає. 13 градусів, в залі 12 градусів. Чоловік, мене інвалід першої групи, він на візку передвигається, от. Не може ходити, не гріється. Ну, чим можу, тим я його обігріваю, зараз вже захворів. Температура 12 градусів. Вже надоїло це все. Каті холодно. Я вже жінка похилого віку. І я ходжу в хаті одіта і сплю вдягана. Ще зранку до мітингарів приїхав очільник Шепетівки Михайло Полудюк. Учора він був у столиці, де відбувся ряд зустрічей з високопосадовцями. Там його запевнили, тепло у помешкання шепетівчан надійде сьогодні. Результат цієї домовленості був такий, що він станом на сьогодні має взяти кредит, оскільки в нього таких обігових коштів немає. Він гасить цей кредит по боргах енергоінвесту. І керівництво НАК «Нафтогазу» пообіцяло, тільки кошти надходять на їх рахунок, вони автоматично дають вказівку «Шепетівка ГАЗ» транзитній організації пропустити газ і розпочати опалювання. Попри обіцянки мера, шепетівчани продовжили акцію протесту.